и рідну Україну прославляє. Нещодавно український тріо «Склас» разом з кліпмейкером Юрієм Морозовим відзняли відео на ліричну композицію «Моя земля». Зйомки тривали аж 3 дні та розгорнулися на декількох локаціях. Основний акцент режисер спрямував саме на Дніпро та яхту, на якій за сюжетом відео пливуть хлопці, роздивляючись на неймовірні пейзажі нашої країни. Дуже складно працювати з яхтою, тому що мені хочеться, щоб вона близько підійшла до берегу, а це неможливо, тому що, в принципі, везде йде мілководдя по Києву. Хоч цю відеороботу знімали на відкритих локаціях, без втручання комп'ютерної графіки тут не обійдеться, запевняє режисер. Сподіваюся, що десь через місяць вийде ця робота, да. Ну, так як ми хочемо використовувати графіку, і це займе довгий час, щоб його зробити повністю до кінця. «Моя земля» – новий хіт від тріо, який зараз активно ротується на багатьох радіостанціях, буде лише українською. Як запевняють хлопці, якщо ти співаєш про свою країну, то лише її мовою. Задумка була така, як будто це польот, ми літім. Ми літім, тому ми смотрим. Як так, білокрилий. Да, як так, білокрилий. В пісні появилася о тому, що ми літім над просторами нашої країни. И это полет. Конечно, на яхте это можно сделать немножечко полет, более да, или менее, да, к реальности. Да. Полета да. Видео «Тріо С-клас» з'явиться на музичних телеканалах вже менш ніж за місяць.